Всім привіт, хлопчики, дівчатка! Вітаю вас на своєму каналі. І тепер я знаходжусь в Канаді. Я збиралася рік, щоб сюди приїхати, звішувала всі за і проти, і нарешті я тут. Не хотіла я сюди їхати, не хотіла я тут бути, але не було в мене вибору, тому що мій чоловік не отримав візу до Польщі. Із доступних варіантів на найближчий час була тільки Канада, тож ми вирішили, що треба їхати, треба дивитися, що тут, як тут, бо дуже багато на Ютубі відео про те, що тут погано, тут все просто жахливо, і треба звідси виїжджати, знову повертатися додому, або до Європи, або де-інде. Тож, я вирішила, що власний досвід – це все ж таки дуже важливо. І всі люди різні, у всіх своя історія. І, можливо, це не буде стосуватися мене, і мені сподобається, і в мене все тут буде краще, ніж в Польщі, наприклад, хоча в Польщі було чудово. Мені дуже було прикро їхати з Польщі, але що поробиш? Тож, ближче до справи. Що я вам хочу сказати? Я знаходжусь на острові Лабрадор і Ньюфаундленд в місті Сент-Джонс. Це саме велике місто острова, і воно рахується як наче столиця. Тож, чому я вибрала це місто? По-перше, тут була програма для українців, і житло надавалося на 1,5 місяці, на 45 днів. В інших провінціях житло надається тільки на 2 тижні, тому у вас більше стресу, більше, як то кажуть, біготні. Ну і, в общем, ви не розслабляєтесь. Ви приїхали і зразу швиденько робите документи, швиденько шукаєте житло. Чесно кажучи, я не знаю, чи буде там якась допомога з цим всім. Тож, тут компанія, яка називається ANC. Ось отака компанія. У вас все зараз по-іншому відображується. Ось. Але не суть. Ця компанія вас зустрічає в аеропорті, везуть вас в готель, заселяють вас, і потім вони вас курірують, як сказати. В общем, ведуть вас до кінцевої точки, допомагають у всьому, що вам треба, з усіма паперами. Видають ось таку папку. Тут в папці багато всього різного зібрано. І першим ділом ви по прибуттю до Канади ви робите в першому своєму аеропорті папір на те, що документ на те, що ви маєте робочу візу тут. Тож, в першому аеропорті вам треба отримати work permit. Ось, він виглядає ось так ось. І дуже важливо, де у вас вказано employment location. Employment location, о Боже, як вам це все показати? Коротше, має бути open або unknown. Тобто ви маєте перевірити, щоб у вас не стояла там ніяка провінція. Бо ми не перевірили, і в нас стояла провінція Альберта, хоча це відкритий контракт. Тобто ми маємо змогу працювати всюди у Канаді, не зважаючи на місцевість. Якщо вам туди поставили Альберту, або поставили вам Бритіш Колумбія, або ще якесь, а ви, наприклад, приїхали сюди, на Ньюфаундленд, то це може бути проблемою, коли ви подастесь на Permanent Residence. Тому що вони будуть дивитися, де ви працювали, що ви знаходитеся тут, але в папері у вас чогось Альберта, а ви там, наприклад, взагалі в Едмонті не були. Тому зважайте на це. Якщо ви побачили, що є така помилка, одразу звертайтеся до того, хто вам це робив, не відходячи від каси, як то кажуть, і нехай він вам чи вона це переробляє, бо потім через рік вас може чекати сюрприз.
Ось, з цим все. Тож, коли ви вже прилетіли на свою остаточну точку, в мене це Сент-Джонс, знову таки, вас ця програма ANC зустрічає в аеропорту, везуть в готель. Наступного ранку ви сідаєте за стіл переговорів, так то кажуть, і вони вам розповідають все, що має бути зроблено, і як вони вам з цим будуть допомагати. Тож першою справою, що треба буде зробити, це треба буде поїхати в банк і відкрити банківський рахунок. Ми поїхали в Scotiabank, нам видали папер, що ми відкрили рахунок, тут всі наші, в общем-то, коди, номера і все таке. Це зайняло в нас десь приблизно хвилин 20, і тільки через те, що попалася дуже класна жінка Дженніфер. Ось вона багато нам розповідала, спілкувалася з нами. І не знаю, хто там як каже, що Канада дуже повільна країна в банківській системі. Ми одразу, як в Україні, отримали картку. Зробили її за 2 хвилини, видали нам і все. Це, звичайно, дебіт-карт. Кредитна картка. Ми маємо ще раз поїхати і обрати, яка нам більше підходить. Бо є картки, котрі дають 1% кешбеку, є картка, котра на 2%, на 4%, є картка, котра дає вам бонуси, котрі ви можете потім використати на покупку їжі або чогось, або навіть купити квиток у кіно. Тобто ви для себе маєте обрати, яка з кредитних систем вам більше подобається. Ось, якщо ви багато там робите покупок, якщо ви, наприклад, літні люди, вам треба завжди купляти якісь ліки, або у вас є автомобіль і ви купляєте бензин, то вам краще кешбек отримати, чим бонуси, бо ви будете це робити дуже часто і швидше назбирається сума приємна. Тож, коли ви отримали рахунок в банку, наступним у вас є... Ой, це трошки я переплутала. Ну, добре. Вам треба зробити ще Social Insurance Number. Це номер вашої страховки. Без неї ви не зможете працювати і ви не зможете податися на... Не то, що податися, ви не зможете приєднатися до лікаря. Ось так. Тобто вас теж привезуть в офіс, в установу, де вам треба буде зробити цей номер. Ось цей номер є приватним. Він робиться у Service Canada. Ось так вам покажу. Service Canada. Його не можна нікому ніколи казати. Максимум, куди вас можуть взяти цей номер, це при оформленні банку, при оформленні оренди на житло, при купівлі автомобілю і ще в якихось установах. Але якщо вам хтось буде дзвонити і питати ваш номер страховочний, ніколи не кажіть, бо так вони можуть з вас зідрати гроші, взяти кредит на вас чи ще щось. Тобто це дуже важливий номер, котрий ніхто не має знати. Ось так. Потім, що вам треба ще зробити? Вам треба знайти сімейного лікаря. Сімейний лікар є на веб-сайті, це вам теж все розкажуть, покажуть. Але такий момент, що вам треба спершу купити сім-карту. Сім-карту ви можете купити у Доларамі. Такий магазинчик, там є всякі прикольчики зараз до Хеллоуіну.
Так, там є їжа і всякі принади для тварин, там є посуд, там є їжа типа чіпсів, всяких консерв, хліба. Що ще? Солодощі, масло арахісове, шоколад. Ну, взагалі таке, всякі снеки, всякі не дуже, як то кажуть, не дуже здорові речі, що можна з'їсти. І там продаються сім-картки. Сім-картка від Virgin Mobile і сім-картка від Lucky Mobile. Virgin Mobile, наскільки мені відомо, дає 40 гігабайтів інтернету за 40 канадських доларів. Тож це досить вигідно, при тому, коли тобі треба платити десь $100 за пакет, і там набагато менше буде інтернету. Що стосується Lucky Mobile, я не знаю, я не купляла його, і ви можете зайти на веб-сайт і почитати, які в них є пропозиції. Зараз покажу вам, як виглядає Virgin Mobile. Тож, Virgin Mobile має такий вигляд. Ви по ньому не зрозумієте, що це Virgin Mobile, але ось тут написано знизу. Тож, отака книжечка, ви її коли ось тут відкриєте, у вас буде ще декілька сторінок. І сама картка. Ось. Там є інструкція, як її активувати. І якщо ви зараз стартує якась програма в них подарункової карти. Якщо ви за місяць 2 рази покладете $10, то вам видадуть якусь там картку подарункову з якимись бонусами на доларами. Lucky Mobile виглядає блакитною, і вона досить приваблива на вигляд, не так як ця. Мені ця зовсім не сподобалась, але просто я знала від людей вже, що в них вигідний тариф, тому обрала її, тільки одну. Сьогодні я її активую, подивлюся, як там що працює. І якщо мені сподобається, я візьму іншу. Якщо ні, то скористуюся ще Lucky Mobile, тому що це картки, котрі можна поповнювати або не поповнювати, як в Україні, як в Європі. А є такі картки, котрі контрактні. Тобто ви робите контракт на рік, наприклад, або на 2, і прив'язуєте свою кредитну карточку до того. І кожен місяць у вас автоматично буде списуватися сума за користування послугами. Тож, але поки ми новенькі, ми ще не знаємо, скільки ми тут будемо в Канаді, це дуже вигідний варіант. Ось, що далі? Коли ви купили сім-картку, вам треба приєднатися до сімейного лікаря. Ви можете стояти в черзі десь 2 місяці або і більше, це дуже складно тут зробити. Але бонус те, що це в інтернет-формі, в онлайн-формі, тому вам не треба кудись бігти, чекати черги і все в такому дусі. Треба піти в джоб-центр. Вам теж компанія ANC скаже, куди йти. Перед цим вам треба онлайн зробити appointment, взяти дату і час, на котрий треба прийти, і написати трошки про себе, яка у вас є професія, який у вас є досвід, що ви можете робити, щоб вони трошки приготувалися, про що у вас питати, і якусь там міні-форму вашого резюме могли собі зробити. Ось. Далі. Видаються ось такі папери. Тут вказано, скільки ви можете жити в готелі, які у вас є права, які у вас є, яка поміч є у вас. Вся інформація, що стосується проживання, вона є тут. Також у нас є група в Телеграмі, де висилаються новини. Також, якщо ви маєте друзів, хто б хотів приїхати в Канаду, тут є в нас
як оселитися тут, як знайти себе і купити дом, як тут знайти себе і працювати. Різна інформація. До вас буде закріплений кейс-менеджер. Цей кейс-менеджер відповідає за те, щоб ви зробили всі пункти, щоб ви нічого не забули. От, наприклад, ми тут вже 3 дні, і ми виконали тільки 3 чи 4 позиції там з 10, котрі ми мали зробити. Тому що на ту позицію у нас вихідні, наприклад, зараз. Ми не можемо піти і зробити папери, треба чекати понеділка. На інші у нас немає сім-карти, щоб теж зареєструватися. І ще на якісь у нас немає доступу, бо якась проблема в системі. Тобто Канада пропонує $3000 канадських на людину і $1500 на підлітка або дитину до 18 років. Але їх треба зареєструвати онлайн. І коли ви вводите всі свої дані, воно в нас не спрацювало. Виплати будуть десь через 2 тижні або через ще більше часу. Зараз якось дуже, мабуть, багато людей подається, або сервіс працює не дуже швидко, не знаю, яка може бути проблема з цим, але гроші приходять не за тиждень, як мають бути, а за 2 і за 3, і хтось місяць чекає. Так, потім вам видадуть форму реєстрації на діагностику здоров'я. Ось, і ось такий є теж гайд, що як робити. Ось, і тут будуть питання. Ось такий є example, примірник того, як що там заповнювати. Я вам зачитаю кілька питань, щоб ви розуміли, що це. І ось, наприклад, вони вас питають, чи у вас є підвищений тиск. Ви відповідаєте так чи ні. Чи у вас є гепатит Б або С. Якщо ви знаєте, що він у вас є, ви відповідаєте так. Якщо ви знаєте, що у вас його немає, відповідаєте ні. Чи є у вас, наприклад, якісь проблеми з жовчним міхуром або з вашими нирками, і ви тоді пишете так, і ви вказуєте, що у вас є проблеми саме з нирками. Ось. Ну і в такому цьому порядку. Потім, якщо ви вагітна, ви жінка вагітна, то я вже ж жінка, то ви теж відповідаєте на декілька питань. І з цим всім вам теж буде назначено день, коли ви приходите у клініку і вам роблять, як це називається, флюорографію, не знаю, як правильно. І ще якісь тести. Тест крові, наче. І ще якийсь один. Ось. Що далі? Що ще вам треба зробити? Також вам треба податися на житло зразу. Теж відправити імейл з формою, просто що ви потребуєте допомоги з пошуком. Там у вас зв'яжеться з вами людина і буде питати, що ви хочете, за які гроші, де, як це має виглядати, які у вас є побажання. Наприклад, ви велика родина, вам треба 3 кімнати. Ви хочете жити окремо в окремому будинку, не в квартирі. Ви хочете жити десь на задворках, або ви хочете жити десь в центрі. Всякі різні питання, котрі могли б вам допомогти більш комфортно оселитися в цій провінції і залишитись тут назавжди в гарному варіанті. Так би мовити. Так, що ще? Теж маю зауважити, що всі папери видаються в 2 екземплярах. У вас є українська версія, де ви можете зі всім ознайомитися докладніше, і у вас є англійська версія. Так. Тож не переживайте, якщо у вас не дуже
високий рівень англійської, вам все витлумачать, перекладуть. Є тут перекладачі, котрі з вами можуть піти навіть до банку і розповісти вам, які програми, що від вас треба. Ось, і ви можете все теж прочитати на своїй власній рідній мові. Ще тут є от такий листочок. Що це за листочок? Вам можуть надати психологічну допомогу, якщо ви втекли від війни, прям з бойових дій, з місць, де вони проходили, або просто у вас немає сил жити далі, наприклад, або у вас великий стрес з переїздом, або які завгодно питання, то тут є психологи, котрі вам безкоштовно нададуть допомогу, і ви заповнюєте бланк, де пишете, що конкретно вас хвилює, які у вас є відчуття, і вони вам допоможуть. Тому що тут все націлене на те, щоб ви залишились, бо демографічна ситуація тут дуже погана, людей майже нема, кафе закриті, або дуже багато місць на оренду, або ніхто не приходить, нікого немає. Я там потім викладу трошки відео з міста, не з центру, а з околиці, де я живу. Біля готелю недалеко, десь в радіусі 2 кілометрів від готелю. І ви самі побачите, що людей майже немає на вулицях, і все таке пусте. На жаль, я не зняла відео, де я зайшла в Road Mall. Це таке, молом це важко назвати, але це такий, я не знаю, як павільйончик, скажімо так, в якому знаходиться декілька магазинів, знаходиться суші, кафе суші, і знаходиться барбершоп. І ось, якщо барбершоп там повно чоловіків сидить і стриже волосся, то суші повністю пустий, інші магазини теж пусті. І, ситуація, чесно кажучи, не дуже приємна, бо нема кому приходити і купляти це, і нема кому працювати теж. Ось. Поки що я не знаю, як охарактеризувати цю країну. Подобається мені тут чи не подобається. Можу сказати тільки одне, я думала, що буде гірше. Поки що, по зрівнянню з Польщею, тут дуже подібна природа, дуже подібна погода. Ми приїхали 3 дні дощі льють, тож те саме, що в Польщі. В моєму регіоні, де я жила під Варшавою, завжди був дощ. Кожен день, цілий день лив і лив. І що ще? В повітря тут, я б не сказала, що воно не пахне нічим. Як там кажуть, не таке повітря, як в Україні. Таке повітря, як в Україні. Тобто, я не знаю, в мене є відчуття запахів різних, воно свіже, воно, не знаю, мені є з чим зрівнювати. Я була і в арабських країнах, я була і багато де в Європі, в різних країнах, я була і поза Європою. І, як на мене, це повітря дуже подібне до України. Принаймні зараз, коли це серпень, боже, вже не серпень, вже вересень, вересень місяць. Так, що ще? Є тут пташки, є тут качечки, теж покажу вам інше відео, зроблю без себе. Скоріше за все, мене не буде на них, але буде сама Канада, сам Сейнт-Джонс. Ось, і ви подивитесь, що тут навкруги відбувається, як все виглядає. Також буде відео з готелю, де я живу, де поселяють біженців. Нас,
яка тут є їжа, як виглядає номер. Вам можуть дати різний номер, можуть дати великий номер, можуть дати малий номер. Все індивідуально. Готель великий, 3 крила, чи 4 навіть, наче 3. Ну, подивитись, в общем. Дуже вийшло велике відео, але я хотіла розказати все, щоб ви були готові до того, що тут відбувається, як ця програма працює, що саме тут в Сент-Джонсі, як допомагає організація, які папери і т.д. і т.п. І сподіваюся, що вам не було дуже нудно, не було, я не знаю, довго. Ви для себе якусь цікаву інформацію дізналися, і вона була для вас корисною. Тож, дякую всім за увагу, і нехай щастить, якщо ви хочете приїхати в цю провінцію, ви нічого про неї не знаєте, то ось, можливо, це відео вас надихне. Тож, дякую за увагу і бувайте! Скоро побачимось!